Як завжди, обично, ніяких поганих відчуттів немає. Переді мною взагалі не стояло питання, вакцинуватися чи не вакцинуватися. От, просто ми вже займаємося лікуванням ковідних хворих рік. Перший пацієнт, який у нас в реанімації був, це 20 березня, вже рік і 4 і кілька днів. Перший летальний випадок був 6 квітня. Це були такі поодинокі госпіталізації. Потім все це лавиноподібно наростало, і зараз ми тільки під ковід, маса хворих. Ми кожен день бачимо людське горе, людські трагедії, тому вибору вакцинуватися чи не вакцинуватися взагалі немає. Я взагалі вважаю, що щоб збити цей шквал ковіду, можна тільки в разі масової вакцинації населення. Я хворів в листопаді місяці. Правда, там такі були в легкій формі. Імунітет сформувався, але ми на даний момент я повторно зробив ІФА на імуноглобуліни G. Вони різко впали, трошки більше одиниці. Так що я не думаю, що прогадав, думаю, що так повинні зробити всі.